Полина, я так розумію, що кіно ти вже подивився, і відгук про кіно в тебе на твоєму одязі. Розвернись, покажи. Це український бренд, і я коли взяв цю річ, я не подивився, що було написано. Але потім сьогодні, коли я збирався, мені менеджер сказав, що ти бачив мене, що там написано. Я кажу, ні. Він каже, подивись. Я подивився і розумію, що це в принципі, в якомусь сенсі, це описує крутість фільму. Кіно про себе ти поки що не знімаєш, але в тебе вже є іменні парфуми. Не те, що там прям... І мені там ще щось таке. Він же називається не Меловін, а назва в нього Black Gas, чорний газ. Чому парфум називається чорний газ? То він пахне чорним газом? Катю, він пахне імбиром, шоколадом, удом, амбра і кава. І кава, і так. Звідки такий потяг до парфюмерії? Тобто ти сам сів вдома, набрав різних складових майбутнього парфума, купив десь, це також не так легко купити, і почав чаклувати. Знаєш, я не перший раз дивився фільм «Парфюмер», але після другого перегляду я якось, не знаю, загорівся, захотів щось зробити сам це все. На наступний день я поїхав до магазину, купив собі стіл парфюмерний. Так, я у себе вдома, це ніяка не лабораторія. Лабораторія якась там, це не якісь склади, де там хтось робить замість мене це все. Це роблю я все сам. Всі ці речовини дуже дорого коштують. Якісь, наприклад, ут, який коштує приблизно $1000 за 1 літр. І я не знаю, це ми взяли десь, де ми взяли це? У арабів купили. Там він насправді найкращий. А так, це дуже цікава така річ. І захотів, зробив, і це вийшло.